Висота Брагарня – мегалітична культова споруда доби бронзи, що розташовується у північній частині острова Хортиця і обмежується балками Совутиною та Великою Молоднягою. Святилище обсерваторія, збудоване тут у 3-2 тисячолітті до нашої ери, було виявлене у 1993 році. Дослідники пам'ятки припускають, даний комплекс був тісно пов'язаний із астрально-солярними культами. Максим Остапенко – кандидат історичних наук, історик, археолог, суспільствознавець, генеральний директор Національного заповідника Хортиця. З його ім'ям пов'язані знаменні відкриття на острові Хортиця, скіфське городище у балці Совутині, культові споруди доби бронзи в районі балки Молодняга, підводні археологічні пам'ятки, знайдені в руслі Старого Дніпра, запорозька чайка, бригантина. Саме він займався дослідженням святилища доби бронзи на висоті Брагарня, починаючи 1993 року. Доброго дня. Я Максим Остапенко, генеральний директор заповідника Хортиця. Якось так склалося, що всі Хортицю сприймають як національну козацьку святиню. Але крім цього, Хортиця була фантастичним, дивним місцем в давні-давні часи. І особливо це стосується унікальної епохи, епохи бронзи, яка почалася більше 5000 років назад. І саме тут, на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося, творилися дивні речі, які до сьогоднішнього дня хвилюють нас і не дають зрозуміти, як давні люди взагалі це робили. Ці речі якраз належать до цієї епохи, епоха бронзи на Хортиці. Ми з вами знаходимося на одній з найвищих точок острова Хортиця, його північної частини. І це місце зараз називається висота Брагарня. Історична назва, але не пов'язана з тим, до чого ми зараз прийдемо. Це місце 5000 років назад було використано давніми людьми для будівництва одного з культових об'єктів. На Хортиці відомі кургани, відомі давні поселення, відомі навіть кам'яні фортеці епохи бронзи. Але культове місце – це одне з перших виявлених на Хортиці, і яке якраз показує духовну культуру давнього населення острова, яке мешкало тут протягом декількох тисячоліть. Люди обробляли землю, люди вирощували врожаї, люди розводили свійських тварин. І паралельно люди вивчали Всесвіт. І це місце було частиною їх духовної практики, частиною їх повсякденного досвіду про Всесвіт, про оточення, про власне життя. І от історія цього місця, цього святого місця для давніх людей, святилища, почалося саме тут. На початку 3-го тисячоліття до нашої ери давні люди прийшли на це місце, на найвищу точку. Вона була абсолютно відкритою. Звідси можна було спостерігати обрій на декілька кілометрів навколо. І спостерігаючи цей обрій, люди чомусь зупинилися саме тут. Вони прийшли, провели якісь ритуальні практики, про які ми, на жаль, швидше за все вже ніколи не дізнаємося. Після цього вони викопали тут яму і всередину поклали оцей от горщик у вигляді яйця. Ви бачите, що тут практично немає на що його поставити. Він має форму яйця. І оцю яму з цим глиняним символічним яйцем вони посипали червоною охрою, фарбою, природною фарбою, яка символізувала кров і сонце одночасно. Після того давні люди прийшли і заклали це цим гранітним камінням, зробили так званий каїрн, тобто викладка з каміння, і поставили оці от дві стели. Насправді вони набагато більше, просто зараз вони вкопані трошки глибше, щоб уникнути їх руйнації. І з 5000 років починається історія цього святилища. Потім будується велике кільце навколо, яке мало от такий от невеличкий прохід. Він дуже важливий був для давніх людей, тому що він позначав стратегічний напрямок, так би мовити. Цей стратегічний напрямок був на північний схід, тобто на схід сонця в день весняного рівнодення. Саме цього місця, якщо було подивитися і подивитися через цей прохід на північний схід, можна було побачити, як сходить сонце 22 червня. Таким чином починався дуже важливий етап року,
І давні люди, які тоді ще не мали календарів, не мали годинників, не мали астрономічних якихось знань глобальних, вони могли поділити своє життя на роки, на сезони. І саме оце священний напрямок на 22 червня, на день сходу сонця, в день літнього сонцестояння, був священним для всіх давніх індоєвропейських, індоарійських народів, до яких належали і представники оцієї культури, яка залишила нам цю пам'ятку. Безпосередньо цей об'єкт, який тут був знайдений, він відноситься до так званої ямної культури. І вік її 3000 років до нашої ери, тобто оцьому глечику близько 5000 років. І історія цього святилища, вона починається з 5000 років, і потім етап за етапом давні люди продовжили розбудову цього об'єкту, вшанування цього місця, і протягом століть приходили сюди і здійснювали різноманітні ритуальні практики, від яких ми, як археологи, потім під час досліджень знайшли окремі речі. Наприклад, подальший об'єкт, який був збудований через практично 500, а може трошки більше років, виник якраз на північний схід. Представники так званої катакомбної культури прийшли на це місце знов і продовжили тут свої ритуальні практики. Але продовжили вони на оцих інших кромлехах, які, власне, мають форму кола, але поєднані між собою. І давні люди тут теж провели ритуальні практики, викопали яму, теж саме використали ритуальний яскравий колір охри, якою посипали цю яму, і в саму яму поклали оцей дрібний, але дуже важливий предмет. Це культова посудина, так звана курильниця. Це частина ритуальної церемонії. Після того, як яма була закопана, була зроблена оця от кам'яна викладка саме на цьому місці, і поставлено дві стели. Навколо було зроблено кромлех. Тобто візуально ці два великих кола, одне і інше, вони були поєднані в єдину систему. Трошки пізніше ця розбудова продовжилася представниками наступних народів. Це вже було б після 20 століття до нашої ери. Десь в 17-18 столітті почалися тут певні перебудови і було зроблено друге коло. А в цьому місці було викопано теж ритуальну яму, покладено горщик. І на сходинці цієї ями, крім глечика, було воткнуто ще стрілу. Тобто, що значили ці ритуали, дуже важко сказати, але безумовно вони мали якусь містичну складову, тому що під час археологічних досліджень на цьому місці не було знайдено поховань. Тобто всі ці речі супроводжували саме ритуальні практики. І дуже цікаво, що кола, які ми зараз бачимо, ці маленькі кола і велике коло, яке розташоване на південь від цього місця, вони були пов'язані, швидше за все, в давнину ще алеєю, яка традиційно для так званих довгих курганів, коли брали кам'яні отакі от викладки і між ними створювали таку гантелевидну форму, і всередині була найбільш важлива ритуальна частина, де відбувалися якісь духовні практики. І на цьому місці, трошки далі, ми бачимо, що десь в 17-15 столітті до нашої ери давні люди повторили цю ж практику, викопали яму, поставили туди глечик, зробили кам'яну закладку, поставили стелу. Але цікаво, що глечик, який був тут знайдений, він мав вже риси календаря. Він має дуже цікаву систему значків, трикутників, рисочок, окремих невеличких відміток, таких подвійних, які, швидше за все, були не тільки орнаментальними, а мали функцію якусь символічну. І, як ми сьогодні думаємо, що цей глечик якраз був таким проявом своєрідного календаря. Тобто, якщо простежити історію цього місця, оцих кромлехів, алеї, великого кола і самої орієнтації цієї всієї конструкції на схід сонця в день саме священного літнього сонцестояння, то стає зрозумілим, що давні люди дуже ймовірно використовували це місце як таку найпростішу обсерваторію. Для них це місце стало основою їх сприйняття часу. І протягом більше тисячі років люди приходили,
проводили свої ритуали, залишали тут якісь свої ритуальні речі і після цього поверталися сюди знову-знову, щоб щось перебудувати. І оці стели, які були знайдені під час розкопок, вони символізують, можливо, дуже складну, насправді, практику спостереження за світилами, за сонцем і місяцем. Можливо, це стосувалося і ще якихось астрономічних явищ, про які ми тільки можемо здогадуватися. Дуже цікаво, що оцей от горщик має в верхньому своєму орнаментальному ряді має 19 трикутників, які починаються з меншого і потихеньку збільшуючись, переходять у більший. Тобто людина не намагалася досягнути тут орнаментальної такої правильності. Вона саме свідомо йшла від меншого до більшого. І 19 трикутників, можливо, це свідчення того, що давні люди розумілися, наприклад, на такому явищі, як метонів цикл. Тобто сонце, ми знаємо, що робить оберт за рік, а луна, місяць, робить повний свій цикл за 19 років. І відомо історично, що метонів цикл, так званий, був відкритий давніми греками лише в 5 столітті до нашої ери. Але якщо подивитися на цей глечик і зрозуміти, що тут ми маємо нижній ряд, ми маємо сонячний календар, а верхній якраз метонів цикл, то стає зрозуміло, що давні люди вже дуже добре розумілися і на сонячних, і на місячних циклах, і дуже уявляли собі взагалі, що відбувається в просторі і часі, і яким чином це пов'язано з їх повсякденною діяльністю. Тому що, не знаючи, який зараз час, який період року, дуже складно орієнтуватися і планувати свою діяльність, планувати життя тогочасного суспільства. І давні люди якраз за цими астрономічними спостереженнями робили такі дуже цікаві, дуже яскраві висновки, про які ми можемо здогадатися на підставі і самої пам'ятки, і, власне, тих знахідок, які тут було знайдено. Але в 15 столітті до нашої ери, після тисячі років існування цього святилища, в уявленні давніх людей про це місце щось почало змінюватися. І вони визначили головним місцем для своїх ритуальних практик ось цю ділянку. Вони розібрали кромлех, який тут йшов великий, і тут почали проводити свої ритуальні практики. Але вперше з століть існування цього святилища вони тут зробили вже справжнє вогнище. Тобто на глибині ми знайшли сліди дуже потужного вогнища, яке використовувалося в ритуальних цілях. А після цього цей майданчик було перекрито двома шарами каменів і навколо поставлено 5 стел. Що вони символізували, зараз важко сказати, але в будь-якому разі давні люди приходили сюди і продовжували свої ритуальні практики. І загалом от під цією кам'яною закладкою і поруч із нею було знайдено фрагменти або цілі близько більше десятка посудин різноманітних, які вже відносяться до епохи пізньої бронзи. Тобто десь вони всі датуються періодом з 15-го по 12 століття до нашої ери. Дуже цікавий цей глечик, який має на поверхні орнамент, прикрашений, так званий шнуровий орнамент, який прикрашений переплетеним шнуром. І символи, які можна побачити на цьому горщику, вони не випадкові. Наприклад, верхній ряд, швидше за все, з таких коротеньких відміточок, швидше за все, символізує дощ. Нижні трикутники, заповнені цим шнуровим орнаментом, ймовірно, вони символізують засіяні поля. Тобто це свідчення певної землеробської традиції, яка виникає у людей на цьому історичному етапі. І дуже цікаво, що це єдиний горщик, в тісті якого, в глині, ще до опіку, додавали саме зерно. Відбитки можна тут побачити. Це і швидше за все і пшениця, і просо, і якісь інші, можливо, зерна, які додавалися під час саме ліплення цього горщика. І загалом це місце, власне, є закінченням існування цього ритуального комплексу. Цікаво, що тут встановлена стелу, яка вже має такі риси, по-перше, дуже, дуже гарної обробки. Тобто її намагалися зробити такою пласкою, вивести її поверхню, а верхня частина зроблена у вигляді такого заглиблення, що, можливо, є свідченням такого ритуального призначення цього місця. Це могло використовуватися як невеличкий такий вівтар,
на який, власне, могли приносити ці горщики. Після того, як тут здійснювалися ритуальні практики, давні люди почали використовувати ще один матеріал, який був не до цього невідомий. Вони використовували так званий діабаз або зелений камінь, порода, яка супроводжує гранітні виходи. І з цього діабазу дуже часто робили кам'яні сокири, робили булави, робили якісь ритуальні посудини, курильниці. І саме жорству цього діабаза почали в зелений колір розсипати на поверхні цієї кам'яної закладки, на якій я зараз стою. Святилище, яке було розбудовано на цьому місці, воно мало надзвичайно важливу роль для населення Хортиці протягом декількох тисячоліть. Люди приходили, молилися і справляли тут різноманітні ритуальні практики, які були свідченням їх високого духовного рівня життя і їх підготовки сприймати те, що було в суспільстві. А час тоді був надзвичайно цікавий, і ось у мене в руках приклад їх фантастичного рівня культури, технологій і взагалі сприйняття. Це бойовий спис 15 століття до нашої ери, знайдений біля Хортиці під водою, але він пов'язаний якраз з тими культурами, які розбудовували наше святилище. І люди, які, власне, робили такі речі, вони були надзвичайно технологічними, вони були надзвичайно духовними і створили унікальну епоху, про яку навіть античні письменники згадували, що це була золота епоха людства, коли людство ще не знало заліза, але за допомогою технологій, за допомогою своїх знань, за допомогою своїх духовних практик воно було надзвичайно розвиненим. Ритуальна посудина знайдена на кургані недалеко тут, в 2 кілометрах від святилища. Це така ж курильниця, але вона була знайдена, власне, в похованні і теж надзвичайно такий яскравий показник того, наскільки люди без заліза, без гончарського кола, без якихось особливих вимірювальних приладів могли створювати фантастичні речі, які використовували потім в духовних практиках. Дуже цікаво, що святилище, яке ми зараз бачимо, воно реконструйовано, але воно є свідченням їх організаційних таких можливостей, тому що воно, власне, виготовлено з каменю, те, що залишилося. І щоб добути в часи, коли у людей не було елементарних металевих знарядь, крім м'якої бронзи, це свідчення того, що вони володіли ще колосальними знаннями по обробці камні. І оці от стели, оці от камені, тонни цього каміння гранітного, його треба було видобути і перетягнути на це місце. Це займало колосальні зусилля у племен, які мешкали на цих територіях. Цікаво, що серед отаких хенджів, тобто великих кам'яних кіл з вертикально поставлених каменів, найвідомішою пам'яткою є Стоунхендж. Але святилище Брагарня, яку ми сьогодні з вами подивилися, воно має архітектурну технологічну схему практично один до одного, як відомо на Стоунхендж 2. Стоунхендж теж будувався не одне століття, мав дуже схожу технологію використання і просторового розташування по відношенню до точок сходу сонця в найбільш важливі такі астрономічні дати, як і наше святилище, яке ми зараз вивчили і дослідили з вами.